Не часто в ефірі Першого національного побачиш земляка бердичівлянина. Днями цілий сплеск радісних емоцій викликало у городян поява на блакитному екрані Володимира Матвійчука, майстра спорту міжнародного класу, вихованця Бердичівської боксерської школи. Володимир виступав на турнірі найсильніших, що відбувся у місті Бровари. Цій появі на рингу передували два підготовчих етапи – у Коломиї на Івано-Франківщині та у столичному спортивному клубі «Козак» – тренувальній базі Володимира. У суперники бердичівлянину попався його старий знайомий кримчанин В'ячеслав Кисліцин. На шляху до фінального поєдинку я провів два поєдинки, з яких два майстри спорту міжнародного класу. В'ячеслав Кисліцин в фіналі теж майстер спорту міжнародного класу, з яким я вже зустрічався до цього два рази. У 2004 році за ним була перемога, а 2008 була за мною перемога. І в фінальному поєдинку в нас рахунок був 1-1. В третьому поєдинку перемога була за мною. Я прийшов з вагової категорії 60 кг, прийшов вагу категорії 64 кг. Задача була поставлена швидкість, щоб я був швидкісніший, щоб я був фізично витриваліший. Була задача поставлена йти першим номером, вигравати в нього за рахунок швидкості та виносливості. Класний боксер, який може битися будь-з ким, завжди націлений на атаку. Незручний суперник для боксера будь-якого класу. Вольовий – справжній боєць. Епітетів на адресу Володимира Матвійчука коментатори зустрічі фахівці боксу не шкодували. Коли пролунав гонг у другому раунді, Володимир перемагав за очками 11-8. Його домінація на рингу була безперечною. В останньому раунді наш спортсмен підтвердив ще одне твердження знавців боксу. Не дивлячись на перевагу, він бився до останнього, агресивно ведучи ближній бій. Перемога Матвійчука за очками 17-12 та словосполучення «місто Бердичів» викликали справжній шквал емоцій у залі, де знаходилося чимало прихильників Володимира. Прикрість очікувала на них дещо пізніше. Справа у тому, що перемога на турнірі найсильніших давала зелене світло поїздці до турецької Анкари на Олімпійські ігри. Володимир Матвійчук з честю переміг, та з подорожю до Туреччини, здається, не судилося. Щоб попасти на Олімпійські ігри, потрібно завоювати ліцензію. А ліцензія у нас завойовувалась в минулому році на чемпіонаті світу. На чемпіонат світу поїхав, в тому році я був виступав в ваговій категорії 60 кг, в моїй ваговій категорії поїхав Василь Ломаченко, завоював ліцензію. І в 64 поїхав Денис Борінчик, який теж завоював ліцензію. І на сьогоднішній день вагові категорії 60-64, вони вже з ліцензіями. І в мене, хоча я вигравав Дениса Борінчика три рази, але поїхавши на чемпіонат світу, він завоював ліцензію. І я залишився на сьогоднішній день без ліцензії. Цей турнір був відбірковий не тільки на олімпійський, на ліцензійний турнір, але й відбиралася в національну збірну команду. І я восьмий рік поспіль попав в состав національної збірної команди України з боксу. Тож багаторічний член збірної України, бронзовий призер чемпіонату Європи, бердичівлянин Володимир Матвійчук рукавиці на свях вішати і не думає. Попереду у нього, каже, європейська першість. В успішному своєму виступі боксер не сумнівається, бо має два необхідних для цього чинника – шалену працездатність та віддану підтримку. Від щиро серця хочу подякувати своїм близьким, своїй сім'ї, які мене завжди чекають, завжди мене підтримують. Хочу подякувати своїм тренерам, які вкладають в мене все свої знання. І подякувати всім тим, хто на протязі багатьох років мене підтримує і на сьогоднішній день підтримує. Тому що завдяки їм, завдяки їхній підтримці я маю можливість брати участь у навчально-тренувальних зборах та міжнародних турнірах, які не фінансуються державою. Сьогодні святкує свій юбілей 65-річчя директор обласної школи вищої спортивної майстерності Самойль Леонід Степанович. Це людина, яка на протязі вже багатьох років всіляко підтримує мене, багато чого зробила для того, щоб я в минулому році завоював медаль на чемпіонаті Європи. Побажати хочеться йому міцного здоров'я, натхнення, сімейної злагоди, добра та всіх благ.